Уряд активно підтримує українське кіно. Чи, Світлано, в тебе, як у дизайнера, є амбіції і мрії попрацювати в українському кіні, як людина, що одягає персонажів? Можливо, в тебе колись були такі мрії? Ти знаєш, в мене був досвід, про який я дізналася буквально з екранів фільму, тому що я ходила з сином на Святого Миколая з Машою Фросиніною і в кадрі побачила, як вона в айпаді дивиться якийсь показ, там крупними літерами написано «Б», вона коментує цей показ, я просто сиджу в кіно, я нічого абсолютно про це не знала. Так, звісно, це цікавий досвід. Вже доводилось вдягнути одну зірку, теж випадково. Ну, це стилісти обрали для Дакоти Джонсон вбрання. І чому ні? Якщо запросять, так, я би стилізувала фільм. Чи вам, Володимире, заздрять, що у вас дружина-дизайнер і у вас ніколи немає проблем з тим, як одягнутися? В родині, ну, Володимир. Насправді в мене є багато інфраструктурних заздрощів, тобто до світу дизайну ми не встигаємо добратися. Тобто мені, дай Бог, перемонтуватися ями на дорогах. Все добре, яке робиться, це робиться прем'єр-міністром і президентом, а все, що погане, яке лишається, лишається міністром інфраструктури. Що люблять дивитися діти? І яка ви родина? Ви за те, щоб діти дивилися телевізор, кіно, мультфільми чи проти? Насправді Марк, він вже достатньо фахово освоює всі гаджети, тобто він до... Він сам може вмикати. Телебачення спокійніше ставиться, і ми це стимулюємо, щоб він був сучасним хлопчиком. Анні поки що лічні місяці, тому ми видобуваємо з неї перші слова і з цим дуже пишаємося. Чи обмежуєте ви дітей у перегляді всього в гаджетах і по телевізору? Дуже чесно, як є. В принципі, так, але іноді ти розумієш, що тобі потрібно 20 хвилин перепочинку, і iPad, і мультфільм це гарантує. Тому, як будь-які живі батьки, іноді він дивиться мультики, так. Якщо випадає так, що ви йдете не на прем'єру, не на патріотичне кіно, а просто в кіно вдвох, хто обирає фільм? Тоді дружина. Ти знаєш про кіно все, Світлана. Ти вибрав останній фільм, насправді. Коли ми ще вдома дивимося кіно, то вибирає завжди чоловік. Довго. Що ви останнє дивились? Я ж зараз не згадаю. А ми останні дивилися фільм «Вайс». Трилер про віце-президента Сполучених Штатів, його кар'єру, яка будувалася в часи Джорджа Буша молодшого. Був цікавий, пізнавальний, Світлана заснула десь на 20-й хвилині. Я дивилась до кінця, Тобто, ви дивитеся і про політику, напевно, і про дизайнерів фільм. Про дизайнерів рідше. Нещодавно була 5-та річниця вашого шлюбу. Чи святкували ви це? Звісно, святкували. Святкували? В Києві? Чи бувала романтична поїздка? В Києві, Катя, я мрію більше, звичайно, часу на якісь романтичні поїздки, але немає такої можливості, хоча ми обидва любимо подорожувати, але це точно не зараз. В Києві, так?